Лемки – найзахідніша українська етнографічна група. Територія їхнього проживання на межі сучасних Польщі і Словаччини. У 1940-х у межах депортації велика кількість лемків були переселені до УРСР. Хоча чимало лемків сьогодні проживають у Канаді і США та за океану підтримують Україну в боротьбі з агресором. Зараз поговоримо з керівником американської лемківської організації Марком Гованським, випускником Гарвардського університету. Добрий вечір. Марко, розкажіть, будь ласка, чи стала для вас несподіванкою повномасштабна війна Росії проти України? Так як для всіх українців дуже важкі часи, невірно, що діється на Україні, і болить серця. То для нас лемки в Америці дуже важке, а так як всі українці, ми будемо підтримувати Україну, і ворог не буде перемагати. Скажіть, будь ласка, як у лемківській спільноті ставляться до Росії? І, наприклад, чи є лемки, у яких є проросійські погляди? Знаєте, росіяни, лемки мають довгу історію з росіянами, з українцями, то історія складна, але бо лемківська культура стародавна, лемки існували перед тим, що було назви, так як Україна, лемки були частина Київського Русу. То багато лемки приїхали до Америки біля кінця 19 століття. Тоді вони себе звали русини чи руснаки. Але коли Україна почала національний рух, то наші лемки більшість з'єднали до того руху. Наша організація ми формували, щоб підтримувати національний рух, український рух. Але, так як ви питали, росіяни, руська церква, вони мішали і вони пробували переписати історію, змінити історію. І деякі ті русини, вони пробували їх змінити на росіянами. Але я би сказав, тепер в сучасні часи більшість лемки себе включає до український народ. Є деякі, що може асимілювали до американської культури, що вони не тут і не там, але дуже-дуже мало підтримують російську етністі між собою. А розкажіть ще, будь ласка, як лемки у США сьогодні підтримують Україну у боротьбі з Росією? Знаєте, лемки завжди тут в Америці дуже активні в українському громаді. Лемки приїхали, так я сказав, під Австро-Угорщини. То можна сказати, що вони були між цих перших українців в Америці. Тому лемки збудували наші церкви тут в Америці, наші кредитівки, культурні центри. То лемки завжди були ніби в центрі української громади. Тому тепер, коли громада мобілізує підтримувати українцям в Україні, то лемки всюди. То ми все робимо. Ми писаємо листи до політиків, ми протестуємо, ми збираємо пакуємо речі, щоб висилати на гуманітарну допомогу. Ми висилаємо гроші, ми маємо контакти на землі, там в Польщі, в Словаччині, де наші лемки живуть. То я би сказав, що лемки дуже-дуже активні, і ми стараємося, так як всі українці тут в Америці. Теж я би сказав, що лемки, ми так в унікальному ситуації, бо тому що ми жили поза терени сучасної України, в Польщі, в Словаччині, в Чехії, в Сербії. Ми маємо організації там, що ми можемо зразу з ними співпрацювати, щоб допомагати біженцям і інші речі. То
Коротше, з одним словом, лемки сюди, лемки стараються все робити, що можна. А ось в Україні вже йде 10 днів війна. Скажіть, будь ласка, чи великі мітинги збиралися? І, можливо, у вас є якась інформація по цифрах, скільки грошей вдалося зібрати на допомогу українцям? З Америки мітинги кожен день в кожному місті. То мітинги, протести всюди. Я сьогодні біля мене, я був в Випені, то дуже близько до мене таке місто. Ми кожен день, цілий день пакували речі. Там було політики, було governor з Нью-Джерсі. Різні ті мема. Всім привіт. Так. Громада в Америці. Я там був сьогодні рано. Кожен день мітинги. І гроші збираємо. Ну, цифра важко сказати, бо все йде дуже скоро. Але ми говоримо, мільйони доларів кожен день збираємо і висилаємо через різні шляхи. Дякую вам дуже, що ви долучилися до нашого ефіру, до нашої розмови. Спасибі вам за підтримку України. З нами на зв'язку зі США був Марко Гованський, це голова організації оборони Лемківщини в США. Ми з ним поспілкувалися про те, як українці, як лемки за кордоном підтримують нині Україну в її боротьбі проти російської окупації.